З майже 70 повідомлень про можливі правопорушення виборчого процесу на Луганщині поліцейські підтвердили 2. Сьогодні про це розповів помічник начальника Нацполіції Луганщини Роман Ткачов. За його словами, впродовж 31 березня поліцейські слідкували за порядком та безпекою на 536 виборчих дільницях і сьогодні продовжують працювати в посиленому режимі. Патрулюють територію поблизу окружних виборчих комісій. Суттєвих порушень виборчого законодавства, які могли б вплинути на результати виборів, нами також не зафіксовано. До органів Національної поліції Луганщини надійшло 68 повідомлень про можливі порушення виборчого законодавства. За всіма повідомленнями проведено ретельні перевірки. По одному випадку виявлені ознаки адміністративного правопорушення. Відносно винної особи складено протокол про адміністративне правопорушення та вона притягнута до адміністративної відповідальності. У одному випадку виявлені ознаки кримінального правопорушення по місті Лисичанську за фактом незаконної видачі виборчого бюлетеню.